У лісі-лісі темному, навкруги хащі густі і старезні дерева. Тоня Матвієнко вже зрання на знімальному майданчику. Співачка зізнається, дуже стомилася. Ми дуже замерзли. Ось, ну, перше, ось, по-перше, я ще стою в такому, бачите. Ось я вже поцарапала ногу зранку, в мене була травма. Заради екранізації пісні «Мавка» Тоня наважила Босоніж розгулювати лісом. Далі, за сюжетом відео, дівчина знаходить коханого і намагається його оживити. Я закохалася в людину, я знайшла цього хлопця в лісі. Його зараз прив'язують на дерево. А прив'язують хлопчину для того, щоб він був схожий на парашутиста. Чому саме парашутист – невідомо. Однак бідоласі довелося провисіти на дереві майже цілий день. Скажи, що болить більше всього? Ну, то, що боліло, вже не болить, зараз болить. То, что тогда не болело, когда болело, то, что болело, уже не болит. Болит сейчас плечо. Мабуть, было невдале приземлення. Є такі моменти в житті. Парашутисти невдало приземляються. Чим закінчується музичне відео, глядачі дізнаються вже зовсім скоро. Прем'єра кліпу на пісню «Мавка» запланована на вересень.